про меморіал, який зараз обговорюють у Львові. Був оголошений архітектурний конкурс, визначили переможців, є вигляд, є певне розташування. І ось ваш аналіз цієї історії, знову ж таки, повертаючись до сторінки на Фейсбук-сторінки і до цієї історії, є певні зауваги, ось з чим ви не погоджуєтесь і чому важливо робити так або не інакше. Треба відзначити, що я не можу бути експерткою стосовно організації цих конкурсів. Та в мене є своя візія, і я зараз просто займаюся адвокацією політики пам'яті, того, що нам потрібна політика пам'яті на стратегічному рівні. І, зокрема, цей конкурс він є один там з хороших прикладів, які є в Україні. Але тим не менше, ми продовжуємо говорити про могилу полеглого солдата, невідомого солдата. І це концепт, який, як би ми того не хотіли, він залишається в нас в споминах з Радянського Союзу, тяглості Радянського Союзу. Звичайно, ми можемо скільки хочеш обґрунтовувати про те, що це Радянський Союз запозичив у інших країн, у європейського досвіду і так далі, але цього недостатньо для того, аби взяти і скасувати той тяглість нашого пам'ятування, яке ми маємо зараз внаслідок жахливого пам'ятування Радянського Союзу. Там ми можемо пригадати, що в кожному селі ці пам'ятники розташовувалися, вони виконували роль тоталітарної системи з червоним прапором, яка вказує тобі, хто тут влада. Це перше, ну і друге, якщо ми вже настільки виросли і маємо свою незалежність і здатні боротися за себе, то, можливо, ми здатні випрацювати і нову мову меморіалізації. Та? Тому що нова подія, вона спонукає нову мову меморіалізації. І, зокрема, ми говоримо так само про новітні технології, які дозволяють розпізнавати переважну більшість невідомих солдат, та коли ми будемо знаходити рештки наших полеглих героїв. І це може допомогти нам. І останнє, що варто сказати про це. Можливо, все-таки за результатами комісії військової, коли ми зрозуміємо, що та чи інша людина точно визнана за загиблою, можливо, варто їй зробити індивідуальний надгробок, який би не мав поки що підпохованої людини, але мав би можливість ритуалізації. Та? Коли ми приходимо доглядати за надгробками своїх рідних і близьких, або молимося о цьому своєму надгробку, де є хтось з наших близьких, це історія про ритуалізацію, про переживання дуже великого суму. Я не впевнена, що в форматі єдиного узагального образу невідомого солдата, кожна сім'я окремо, до кого не повернеться тіло там, чи рештки наших полеглих героїв, вони зможуть це відчуття прожити. Ритуалізація є дуже важливою в цьому процесі. Пані Ірино, ми говорили з вами про цю львівську історію тижнями раніше. І чи є станом на зараз якась реакція міської влади, архітекторів на ваші зауваги чи пропозиції? Взяли їх до уваги? Важко відповісти, бо я так розумію, що це загалом окремий комплекс. І найбільше таке цікаве зауваження, яке я би висловлювала, це стосовно конкуренції цих могил невідомого солдату. І це дуже цікаве теж явище, тому що чому наша могила нашої сучасної національно-визвольної війни має конкурувати з могилою українських січових стрільців чи УГА і так далі. Тобто це дійсно потребує нового концепту. На жаль, я була якраз на задачі в Донецькій області, і я не дуже слідкувала про те, там, яка була реакція. Ось тому не маю достатньої інформації про це. А якщо узагальнити нашу розмову і загалом говорити про політику пам'яті в цілому у нашій країні, чи є певна стратегія та уніфікація? У нас немає політики пам'яті. Це, власне, те, чим я дуже би хотіла тут займатися, адвокувати, поки я в цивільному світі. Чому? Тому що в нас є тактична пам'ять. Це, власне, те, що ми бачимо в місцях. Це бачимо ми оцю потребу в тактичній меморіалізації, коли кожен висловлює своє бачення того, як ми можемо пам'ятати про їхніх рідних. Але це дуже суттєва історія, і вона дуже потрібна. Одначе, тактична меморіалізація не впливає на національну ідею, та? Тому що це тактичний рівень. Нам потрібен стратегічний рівень і оперативний рівень теж закрит. На стратегічному рівні нічого не відбувається, в нас немає політики пам'яті. Наскільки я знаю, ми зараз входимо там в певну співпрацю з Міністерством ветеранів, тому що це є виконавчий, якраз це частина, яка повинна закладати цю політику пам'яті, розробляти структуру. І нам в цій історії дуже бракує національної еліти і розуміння того, що насправді національна еліта, наші науковці, філософи і люди, які цьому присвятили все життя, вони здатні нас направляти
виправляти, а не ми з якихось наших естетичних просто міркувань можемо вирішувати, добрий той меморіал чи ні. І це важливо розуміти. І тому так хочеться зараз цією адвокацією займатися. Зокрема, я починаю з дрібного, починаю з хвилини мовчання. Ми будемо проводити лекцію для київського бізнесу, для київських закладів харчування, про те, для чого ця хвилина мовчання і що таке цей ритуал хвилини мовчання, тому що це ритуал, який нам дуже потрібен. Я їду в Вінницю, тому що Вінниця мовчить кожного дня. У Вінниці зупиняються машини, зупиняється все. І мені цікаво подивитися, як це працює, чому це не працює у нас. Я не знаю, бо я не живу у Львові чи у Львові, все зупиняється на хвилину мовчання щодня о 9 ранку. Наскільки я розумію, ні. В Києві та сама історія. В Києві це обґрунтовують як великим містом і так далі, але я не вірю в це. Не хочу, щоб ми були лицемірними, говорили, що ми живемо сьогодні тут завдяки нашим героям, але не можемо кожного ранку зупинитися о 9 ранку на одну хвилину. Ось про одну хвилину давайте поставимо паузу на цій вашій думці. Я заради балансу скажу, що у Львові це був конкурс архітектурний на найкращий проект меморіального комплексу військових поховань героїв України, перепрошую за тавтологію. Там була дорадча група, власне, яка голосувала. І ось за повідомленнями, проект ще буде допрацьовуватися членам дорадчої ради, до якої входять військові, родини загиблих та представники духовенства, із якими напередодні зустрічалися архітектори. Ну, а переможцями стали саме архітектори із Хмельницького. А ось тепер про хвилину мовчання і, зокрема, про те, щоб все зупинилося. Чи, на вашу думку, перепрошую знову ж таки за прагматизм, це не стане такою нашою буденністю, якщо ми кожного дня, ось в 9-й годині, де ми не перебували, у різних містах, будемо зупинятися, ми до цього будемо звикати. Ось тут про психологію більше питання. Ритуали потребують буденності, ритуали пам'яті потребують зростання. Та ритуали пам'яті це як жива рослина. Ми постійно повинні за нашою пам'яттю доглядати. І цей догляд він може ставати рутиною, але в цьому є сенс того, як ми зрощуємось як нація, як ми себе відчуваємо як національна спільнота. І тому давайте спочатку почнемо зупинятися, а потім будемо вирішувати наступну проблему, яка буде стосуватись того, що ми вже не розуміємо, для чого зупиняємося. Я впевнена, що цей момент єдності, коли ти бачитимеш, як інші водії виходять, як місце, де тобі шкаво зупиняється, як твоє підприємство зупиняється, я думаю, що цей момент єдності буде дуже важливим для того, аби просто почати цей день. Тобто ми не можемо почати день без того, щоб почистити зуби, і так само ми не зможемо почати день без того, аби не подякувати тим, хто поліг. Ну і, зокрема, ми бачимо зараз високий запит від різних підприємств на меморіалізацію своїх полеглих працівників, яких мобілізували, бо ніхто не розуміє, що робити. І, власне, для цього і потрібна ця велика політика, яка може показати методологію того, як можна пам'ятати, щоб це не були методи пам'ятування, які одразу будуть зникати, бо вони не будуть практичними, бо їх неможливо буде використовувати, або що найгірше в нашій ситуації, це що вони будуть совковими, та тому що швидкість наших подій вона не дозволяє нам бути повільними. А в меморіалізації багато в чому потрібно бути більш повільнішим для того, аби осмислювати і вже заходити на цей новий рівень пам'ятування. Ну я прошу взяти до уваги, що це не моя позиція. Це запитання як ведучого модератора ефіру, зокрема щодо буденності. Але давайте ще також повернемося до роботи безпосередньо на лінії фронту. Це надання першої допомоги. Як згодом відбувається цей процес уже стабілізації, після стабілізації, самої реабілітації? Чи ведете ви тих військових, яких вивозите із бойових позицій? Особисто мій екіпаж працює на догоспітальній ланці, тобто ми виконуємо евакуацію безпосередньо з окопу до медичної евакуації або до стабілізаційного пункту. Тому там мій особистий, якесь моє особисте піклування, хіба воно в особистому форматі відбувається, коли бійці дзвонять, дякують, або дзвонять, розказують, як вони там відчували і переживали цю евакуацію, як їм що виглядало збоку. Натомість ми маємо державні інституції, які далі займаються вже опікою. Крім того, ми маємо австрійку, це великий, дуже крутий евакуаційний автобус, який займається евакуацією зазвичай важких поранених в наступні госпіталі для того, аби розвантажувати госпіталі, які завантажені. Це теж великий пласт роботи і дуже крутий приклад того, як може подібний автобус, подібна команда функціонувати і надавати допомогу. І так само госпіталіри здатні розгортати стабілізаційні пункти, але наразі ми бачимо, як тактична медицина в Збройних силах виростає.
наскільки стабілізаційні пункти в різних бригадах, вони добре організовані, тому можу сказати, що дуже часто там вже потреба нашої допомоги нема так багато. Ну і що треба допрацювати з огляду на ваш досвід саме в системі добровольчих медичних батальйонів? Чого ще вам бракує? Я думаю, що мої побратими б почали говорити про УБД і про визнання. Я не можу так почати говорити, тому що це суперечить там моїй внутрішній ідеології, бо я розумію, що я йду на ці добровільні засади. Завдяки цьому я маю можливість бути вільною, я маю можливість тут з вами розмовляти про політику пам'яті, про те, що мене дуже болить, а не зараз бути десь на бойовухах біля Кліщівки і не мати змоги взагалом навіть думати про цю частину життя. Тому я досить так помірковано ставлюся до цих потреб, але я розумію точно, що є добровольці, можливо, яким би це могло допомогти, та якісь програми, наприклад, моєму другу полікувати зуби, бо це теж дуже витратна частина, і він це здоров'я втратив безпосередньо на лінії фронту, будучи на наступі з 47-ю бригадою. Чи там, ну, в кожного є свої якісь проблеми, та, і цього соціального захисту немає, але з мого боку, я дуже нормально до цього ставлюсь, бо я розумію, що я можу доєднатися в будь-який момент до Збройних сил і мати це забезпечення. Ірино, ми дякуємо сьогодні і за ваш час, і за ту роботу, яку ви виконуєте. І не лише вам, але й вашим колегам, по сестрам, по побратимам, ну і Збройним силам нашої країни, власне, які ризикують своїм життям заради захисту територіальної цілісності нашої країни. Ірина Цибух, це бойова медикиня добровольчого батальйону «Госпітальєри», була разом із нами у прямому ефірі. Ну, а також наша колега, говорю про це голосно. Дякую. Дякую.